У Сумах завершилась благодійна акція «До світлого дня – світлі вчинки», в рамках якої для онкохворих дітей вдалося зібрати понад 1 мільйон гривень. На які потреби використають ці кошти – дивіться далі. З 15 березня по 4 травня на Сумщині проходила 11-та акція від Сумської єпархії УПЦ «До світлого дня – світлі вчинки». Покликала вона зібрати гроші онкохворим дітям, які лікуються у відділенні гематології обласної дитячої лікарні. Гроші збирали за допомогою спеціальних скриньок, які встановлювали у храмах, а також через відповідний банківський рахунок. Цьогоріч, попри карантин, завдяки акції вдалося зібрати 1 мільйон 200 тисяч гривень. Організатори говорять, на таку суму коштів навіть не розраховували. Переважну більшість коштів ми зібрали якраз за допомогою тих скриньок, які були встановлені в храмах Сумської єпархії Української православної церкви, із логотипом цієї акції. І ось 98% коштів були зібрані саме таким чином. Сумська єпархія зібрала 1 мільйон 30 тисяч 74 гривні. Ще 150 тисяч гривень зібрала Конотопська єпархія, майже 30 тисяч – благодійний фонд у Шості. А ось заплановані ярмарки через карантин цього року скасували. Втім, традиційний благодійний концерт все ж таки відбувся. Такий концерт не було відмінено, але його було проведено в режимі онлайн. І в цьому сенсі нам велику допомогу надало Сумське вище училище мистецтв і культури імені Бортнянського. Усі зібрані кошти підуть на медичне обладнання та ліки онкохворим дітям Сумщини. Наразі у відділенні гематології обласної лікарні перебуває 18 маленьких пацієнтів. Ми прийняли рішення закупити ще 1-2 інфузомата Браун, стоїмость яких в районі 75-85 тисяч гривень. Це спеціальні комп'ютери, які дозволяють определяти режим терапії пацієнтів. Для кожного препарату необхідне определене розведення, сам розтворитель. Більшу частину коштів витратять на придбання необхідних ліків, антибіотиків, препаратів крові та плазми тощо. Новини СТС.